Шановна громадо, ви почули прізвища кандидатів до цієї комісії. Зараз прошу виявити своє згоду або незгоду до їх включення шляхом голосування. Хто за те, щоб включити цих добродіїв до комісії, прошу голосувати. Дякую, пустіть. Хто проти? Утримався? Немає. Процедурно далі. Нам необхідно підготувати документ, який ми маємо вручити Куравському. Значить, я прошу вашого дозволу, щоб ми самі підготували цей документ і вручили його Куравському. Є інші пропозиції? Немає. Пізніше ми вам зачитаємо. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую, пустіть. Хто проти? Утримався? Проти? Утримався? Немає. Прийнято. Дякую вам за довір'я. Комісія приступає до роботи, а зараз слово надається заступнику голови облвиконкому пану Мелінишину. Обласної ради. Розпорядження від 23.08.91 року за номером 224-Р, місто Івано-Франківськ. Про ліквідацію наслідків державного перевороту. Прошу слухати. У зв'язку з фактами підтримки органами КПУ, КПРС, антиконституційного державного комітету з надзвичайного стану під час державного перевороту 19-21 серпня цього року з метою стабілізації суспільно-політичної обстановки в області та запобігання можливим протиправним діям. Перше. Доручаю облвиконкому розглянути питання про припинення діяльності організації КПУ КПРС в області та випуску їх газет. До остаточного вирішення цього питання для попередження зловживань припинити фінансові операції по рахунках всіх організацій КПУ КПРС в області. Третє. Контроль за виконанням покласти на першого заступника голови облвиконкому Павлика. Значить, панове, я пояснюю, чому ми не прийняли рішення облвиконкому. Ми ще не встигли зібрати облвиконком, є тільки 7 чоловік. Значить, облвиконком збереться або сьогодні ввечері, або завтра. Є певні рішення, які не треба. Я прошу мене вислухати. Є рішення, які голова одноособово приймати не може. Але це не значить, що ми спинилися на цьому розпорядженні. Завтра буде рішення облвиконкому. І по районах вже дана команда з метою уникнення пограбування майна КПРС, яке, я надіюся, скоро буде належати народові, щоб взяти під охорону ці об'єкти. Зараз прошу будинок обкому партії не заходити. Будинок обкому партії не заходити. 19.30 засідання міськвиконкому. 19.30 відбудеться засідання міськвиконкому, яке винесе рішення про опечатування цього будинку. Просьба не розходитись, будемо робити все законно після прийняття рішення. Вигадав, що ще в телевізорі. Ми більше чекали. Ми будемо чекати. Вони нас довго мучили. Ми вже прибали, ми з Тобою, Господи, царський трон. Віра, віру, не, все, любові, віра, віру, Господи, царський трон.
Знімай, знімай. Так, крупним планом. Так, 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 щоб всі читали. Ну що, хлопці, комісія, яка була обрана, тепер має прийти до Куравської і вручити цей документ. Чекаємо, що ми його вручимо, коли зачитають. Ні, ми його маємо вручити наперед, а це як нам громада доручила. Так що я хочу на цього прийти туди. Давай, йдемо. Нема міліції? Ні, всередину є. Ні, ми маємо прийти до нас. Так. Це відвертки. Є все, зараз Тременко буде вже цим все буде. Значить, є печатка виконкомісія, є пластилин, є шнурочки, є одні двері, є другі, є третій. Аланс. Аланс також. Давайте ми вишимося. Вже все настоїмо. Шановна громада, до уваги. Прошу до уваги. Комісія, яку ви були обрали для того, щоб ми вручили першому секретарю обкому КПРС, КПУ, КПРС наші вимоги, працювала, і ми підготовили вимоги, які я хотів би вам зачитати. Місто Івано-Франківськ, 23 серпня 91 року, першому секретареві Івано-Франківського обласного комітету КПУ, КПРС, Зиною Куравському, першому секретареві Івано-Франківського міського КПУ КПРС Юрію Півніву, вимоги пікетувальників приміщення обкому міському КПУ КПРС. У зв'язку із злочинною антинародною діяльністю КПРС на протязі всього часу її існування, що привело до знищення мільйонів нічому не повинних людей, а також в зв'язку із прямим сприянням комуністичної організації Івано-Франківщини державному перевороту 19-21 серпня 1991 року із метою уникнення дальшого загострення обстановки в області вимагаємо: перше, негайно припинити діяльність Івано-Франківської обласної міської організації КПУ КПРС та всіх їхніх філій на території області. І все майно КПУ КПРС, яке було награбоване у народу місцевим органам державної влади. Вимоги прийняті громадою пікетувальників одноголосно. Я вже написав одноголосно, давайте проголосуємо. Хто за те, щоб прийняти ці вимоги, прошу голосувати. Дякую, постійно за ваші обласки можемо сприйняти як одноголосне прийняття. Хто проти? Утримався немає. Комуністи теж за. За дружчим пікетувальників. І Дащенко, М. Шатрук, Р. Крусик, Горбаль, Ворог, Рубінський. Я з вашого дозволу вручаю цей документ обкому КПСС КПУ. Зараз голова міськвиконкому зачитає вам рішення, яке щойно було прийняте на засіданні міськвиконкому. Добрий день. Шановні Івано-Франківці, я хочу тільки уточнити одне рішення, розпорядження. Розпорядження головою. Від 23 серпня 91 року міста Івано-Франківська. Про ліквідацію наслідків антиконституційного перевороту. Враховуючи те, що організатори антиконституційного заходу 19-21 серпня 91 року в переважній більшості своїй були членами КПРС,
з метою недопущення на території міста Івано-Франківська негативних наслідків перевороту та запобігання протиправних дій. Перше. З 19 години 23 серпня 91 року припинити функціонування обласного та міського комітетів КПРС в приміщеннях на вулиці Грушевського. Центру на вулиці Радянській 57. Друге. Припинити функціонування автопідприємства обласного комітету Компартії. Третє. Міському відділу внутрішніх справ взяти всі перераховані об'єкти під охорону до остаточного вирішення долі цих приміщень. Там вони вийдуть на той. Шлях їх не трафить.
там я бачу, його вже закривають. А це комуністи. Ще вас. Я вас попрошу прослідуючи. Зберігати спокій, порядок. Якщо там ще є люди, зараз підуть подивляться. Я прошу дати вам можливість вийти спокійно, без ніяких. Дійде час до прапора. Я хочу попросити вас, щоб ви після того, коли ці всі мероприємства скінчаться, спокійно розходилися додому. Ці приміщення будуть під охороною. І завтра на засіданні голови кантону чи міста кантону ми будемо вирішувати їх подальше. Я дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли. І дякую вам за підтримку. Мене смапайся поки раз. Ставте мене в мене. А ну живо, що вже? Айно, айно, айно.
летить. І озвуться перекликом гордим стрілецькі могили. І озвуться перекликом гордий стрілецькі могили, а Дніпру зареве буйним клекотом наших сердець. І простить нам Тарас за усе, чим колись завинили. І Христос на розп'ятті обронить терновий вінець. Ми ще будемо великі, освятимо душі в Йордані. Хоч гріхом не було твоє горде любити ім'я, але де ж свої трупи схоронять шакали погані, ті, що рвали тебе на шматки, Україну моя, ті, що стоячи в стінах тюремних тебе мурували, що везли на Сибір у холодну чужу Колиму, ті бездушні каліки, що наші святині палили, а сьогодні в страху б'ють поклони, о Боже, прости. Де ж та мати, скажіть, що їх вчили топтати могили? Покажіть мені, матір, що вчила ламати хрести. Я клянусь своїм сином, такої нема на Вкраїні. Не було за Шевченка і сьогодні, повірте, нема. То в подобі людській сатана появилась нині. І з цілунком Іуди мій добрий народ обніма. Не продайся, народи, єднайся, народи великі, щоб криваві гердани не випекли груди твої, щоб тебе не водив у ярмі чужоземець безликий і на зашморг не взяв ніжну пісню твоїх солов'їв. Знаєте, наші брати і сестри з діаспори, вони дуже радіють тим подіям, які проходять у нас на Україні. І вони нам розповідали про те, що на Великдень вони завжди вітались «Христос воскрес!», а відповідь була така «Воскресне Україна!». І вони якраз далеко від нашої батьківщини, але вони не забували про нашу Україну, і вони так відповідали. Але тепер, коли вони приїхали до нас, то вони кажуть, то тепер ми вже будемо відповідати «Воскресла Україна». Так воно і є, дійсно, наша Україна воскресає. Я кажу, воскресає, а наша не воскресла. Ще багато є таких, які гальмують ці процеси наші. Але, як ми бачимо, сьогодні ми одержали велику перемогу. Ми завдячні нашим демократичним радам, які дійсно посприяли нам тому, щоб оці будинки партократів були віддані нашим місцевим радам. Це добре, це приємно. І ми повинні домагатись всіх тих зусиль, щоб дійсно наша Україна стала на ноги і була вільною, незалежною державою. Але поряд з цим ми не повинні забувати, що ще є наша Верховна Рада, є більшість в Верховній Раді, які не підтримують ці наші ідеї. Адже завтра чергова сесія Верховної Ради збирається по цьому поводу. І ми всі, наша делегація виїхала в Київ. Я думаю, що кияни підтримають. Завтра всі вийдуть біля Верховної Ради і не допустять до того, аби був підписаний союзний договор. Нам не потрібен ніякий союзний договор. Знаєте, що тяжкі часи будуть, коли ми будемо окремою державою. Нас будуть обкладати. І я знову звертаюся до вас з проханням. Любімося, шануємося, тому що наша демократична влада, яка прийшла до влади, сприймаємо її. Давайте допомагати. Ми чомусь навпаки робимо. Всякого говоримо, що були партократи, тепер прийшли демократи і таке саме. Не потрібно це робити. І рахуйте, що буде ще важче. Але якщо ми так один на одного будемо говорити, то, звичайно, ми не доб'ємося. Давайте будемо брати приклад з росіян. Бачите, як посвідчують, гарно повстали, допомогли один одному. У мене нема сумніву в тому, що наш український народ так само поступить. І коли ви появились тут танки, так само би наші люди поступили. Так давайте брататись, забувати про все зле, а сприяти один одному. Тим самим ми сприяємо нашій самостійній українській державі. Слава Україні! Ти високі дуби, весна краса буде, розпадуться путові ковії,
прокинуться люди, розпадуться пута вікові і тяжкі кайдани, і непобічна з ними ворогами Україна встане. Стане славна Україна мати, щаслива і вільна, від Кубані аж до Чану річки одна нероздільна. Щезнуть межі, що поміжували чужі між собою, згорне мати до себе всі діти теплою рукою. Діти ж мої, діти нещасливі, блудні сиротята, годі ж бо вам сусід на осуді співіть продати. Піднімайтесь на святе діло, на щиру дружбу, та щоб ми ще могли послужити для матері службу. Чи ще мало наслужились в Москві і Лякові, чи ще мало наточились братерської крові. Пора, люди, добра наглядіти для власної хати, щоб гастою, не слугою, перед світом стати. Розбивайся, ти високі дуби, весна побут красна буде. Гей, вставаймо, єднаймося, українські люди, єднаймося, братаймося в товариство чесне, найбратерством, щирими трудами країна воскресне. Слава Україні! Став у її оборону, і тебе, половому закону, запровадять кудись на край світа, що не знайде ні жінка, ні діти. Україна, ми чуємо з трибун асамблеї, Україна, і руку підняв хтось за неї. Зараз мали ми зустріч з чільними керівниками комуністичної організації Івано-Франківської області і міста, а саме
другий секретар Івано-Франківського обласного комітету КПРС Полонін, перший секретар Франківської міської організації КПУ КПРС Юрій Півнів, а також був серед них всім вам відомий Дмитро Шлемко, Петро Дембіцький і Саровий. Тихо! Нас уважно вислухали ці товариші, я так можу сказати. І отже, перший секретар Івано-Франківської міської організації ОРП, а також другий секретар Франківської обласної організації КПУ КПРС вирішили зійти сюди до вас і дати вам усну відповідь на ті вимоги, які ми їм подали по вашому дорученню. Зараз буде надане слово другому секретареві Івано-Франківської обласної організації КПУ КПРС товаришу Полоніну. Я вас закликаю всіх до спокою, до врівноваженості. Прошу, щоб не було допущено при виступі другого секретаря ніяких провокацій і тому подібне. До спокою. І так, слово другому секретареві обкому КПРС КПУ Полоніну. Шановні люди, ми розглянули щойно ваші вимоги. Вони були нам передані. Ближче. Вони були передані в письмовому вигляді. Вони залишились у нас там. Ми даємо таку відповідь на ті вимоги, які поставлені перед нами. Приміщення. Я починаю з другого пункту вимог. Приміщення, майно належить комуністичній партії. Воно придбано на гроші комуністів багатьох поколінь. Тихше, без емоцій. Даймо виступити. Тихо, продовжуй. Вимоги, які адресовані першому секретарю обласного комітету партії Зіновію Буравському і першому секретарю міському партії Юрію Півніву, вони не можуть бути вирішені цими двома особами. Тому ми прийшли до такого висновку, що ці вимоги повинен розглянути комітет, тобто обласний комітет партії, члени пленуму обкому партії, і тоді можна буде дати остаточну відповідь. Що стосується заборони діяльності комуністичної партії, то, власно кажучи, не зовсім зрозуміло, як це вона повинна бути заборонена, адже... Тихше! Ану, тихо! Не зрозуміло, як вона повинна бути заборонена. От. Ну і виходячи до преамбули, про яку йдеться вимога підготуючих, хотів би сказати, що питання про визначення злочинності партії, питання про визначення причетності Івано-Франківської обласної партійної організації до підтримки заколоту, це питання, які в чільному порядку, які на сьогоднішній день не визначені. І якщо ми збираємося будувати і прагнемо до правової держави, до суверенної України, то я би, звертаючись до вас, хотів би сказати, що давайте домовимося про те, що от у відповідності з усім цим, що я сказав, так ми будемо діяти. Розглянемо ці вимоги на пленумі і приймемо рішення. До речі, повинен сказати, ви вже тут пікетуєте тривалий час, можливо, хтось дивився телебачення, можливо, хтось ні. Сьогодні відбувалася сесія Верховної Ради Російської Федерації, де виступав президент країни. Я знаю. Президент країни виступав. Завтра збирається сесія Верховної Ради Республіки. Я думаю, що ці питання будуть поставлені порядок денний, чи принаймні будуть розглянуті. Так що, я думаю, що найкращим чином було би так, щоб ми діяли у відповідності
до тих правових норм, які існують у нас на Україні. Я сказав те, до чого ми прийшли на зустрічі з представниками пікетуючих. Я думаю, що якщо будуть виникати питання, то можна було б на них відповісти. От. Так що, прошу. Ви особисто що тут приймаєте? Текше. Шановні, ви послухали відповідь на наші вимоги. Текше. Друга стаття Яворонківського обласного комітету КПУ КПС Полоніна. Можливо, перший секретар міському КПУ КПСС може доповнити. Що доповняти? Ні, так і це мова роз'яснення. Тихенько, тихо. Шановні, я добавлю тільки одне, щоб ми разом вирішили це питання, і ви повинні зрозуміти просту ситуацію. Для будь-якої партії, яку представляє, зокрема, зараз ми представляємо партію комуністів України, міську і обласну, разом з тим, Ігор Володимирович представляє республіканську партію, і я знаю одне, що якби перед республіканською чи будь-якою іншою партією стояли такі ж вимоги, то сам особисто Ігор Володимирович, мабуть, такого рішення також не прийняв би. Ви це повинні зрозуміти чисто, майте витримку, ви повинні зрозуміти це. І розумієте одне, ми і міський обласний комітет партії буде приймати рішення тільки колегіально. Шановна громада, до уваги, прошу всіх до тишини. Особливо запис. Тихо, ну тихо бути без емоцій. Шановні, оскільки тут було зачеплено власне мою власну позицію, якби моя партія республіканська опинилася в аналогічній ситуації, то я вимушений дати відповідь на це запитання товариша Півнєва. Я вам заявляю однозначно, що якщо би я коли-небудь був би знав, що моя організація політична, в якій я стою на обліку, допустила такі страшні злочинності проти власного народу, геноцид проти власного народу, я би... Я був би перший вийшов із цієї злочинної організації і перший би віддав майно надбане на крові народу, віддав би народу. А тепер, шановні, закликаю всіх до спокою. Дякуємо товаришам із обкому міському КПУ КПСС. Є запитання до цих товаришів. Є, просимо запитання. Шановна громада, тихо, минуло уваги. Тихо. Алло, депутат міської ради, член виконкому Гриндал. Шановна громада, зліва стоїть Полунін, а справа депутат Півнєв. Вони представляють собою партію. І я хотів би сказати, що навіть зараз, вийшовши до вас, вони продовжують обманювати. Так, як це свіжить. Чому заключається їхній обман? А в тому, що на цей будинок. Тут я таскав носилками, а гроші мені платила держава. А я тут впирався, як папа Карло каже, тут забити. Так це ж правда є. За який рахунок придбаний цей будинок? За нашу працю, за наші зусилля. І тому продовжувати вводити в обман людей і брехати просто на даний час. І не покаятися несумітно всім шановним і депутатові, і товаришу Волуніну, і товаришу Пінгову, товаріщам. Дякую за увагу. Має депутат Кінської міської ради народних депутатів Василь Галюк. Тихо! Шановні люди, наш шановний Волунін сказав, що вони нічого злочинного не зробили. А тепер я вам хочу сказати, за який рахунок будувався цей будинок. Я працюю на медовому комбінаті. Усі люди з об'єднання «Прикарпатліса», там є 23 підприємства,
Мікрофон. Працювали на цьому будинку. Зарплата їм платилася на підприємствах. Будівельні матеріали всі із тих підприємств. Паркет, вікна, двері, перегородки. Все, що тільки тут є кращого, все це підприємств об'єднання Прикарпатті. Це означає перший злочин, що цей будинок побудований за кошти народні. І будинок треба віддати народу. Тільки, тільки. Шановні друзі, сьогодні, може ви вже знаєте, хто бачив по телебаченню, слухав по радіо, в Москві будинок ЦК КПСС опечатаний. Президент, президент підписав указ про заборону діяльності комуністичної партії на території Росії. Що ще треба? Дякую за увагу. Шановні, запитання до представників від обкому міському КПУ КПРС має добродій Олег Вітеренко. У мене буде таке запитання. По Грушевського 7,9 мається вас там гурток. Як в даному випадку? Ви теж рахуєте, що це ваша власність, адже цей будинок був побудований ще в 2012 році. Чому я задаю таке запитання? Тому що наш державний арбітраж Івано-Франківської області по позовній заяві вирішив був передати цей будинок міській раді. Ви ж звернулись скаргою Державний арбітраж України, проте наполягаєте, я особисто знайомився з цією заявою, що це ваша власність. Я би хотів почути по даному питанню відповідь. Крім того, якщо ви зміните свою думку, це, мабуть, буде ще моя одна вимога, як помічника народного депутата Ткачука. Я думаю, що ви зміните свою думку і, можливо, ви перед арбітражем поставите питання про відкликання своєї заяви. Прошу. Два попередніх питання були пов'язані з приміщенням обласного комітету партії. Перший добродій говорив, що йому платили державні гроші. Другий добродій говорив про те, що паркет, столярні вироби і інше йшло за рахунок меблевого комбінату і інших підприємств об'єднання «Прикарпатліс». Я би хотів сказати, що це приміщення фінансувалося наполовину Центральним комітетом Компартії України і половина фінансувалася за рахунок Ради міністрів Республіки. Виходячи, якщо ви хочете дослухати відповідь, то я і закінчу. Якщо питання задаються тільки заради запитань, то тоді я можу нічого не говорити. Ми розберемося і так. Що мені робити? Друга половина цього приміщення, де знаходиться виконком і обласна рада, воно якраз розділено відповідно тої долі грошей, яку вкладав ЦК Компартії України і Рада міністрів. Тому я не знаю, хто отримав гроші з партійних коштів за заробітну плату, а хто отримав її з органів державної влади, які йшли по лінії Ради міністрів. Це відносно того, як здійснювалося будівництво, на які кошти. Відносно приміщення по Грунвальській чи по Грушевському, по Грунвальській 7/8, там, де знаходиться гуртожиток обкому партії, він дійсно будувався ще раніше, але тривалий час він використовувався, підтримувався, ремонтувався, в нього вкладалися відповідні кошти. Тому на сьогоднішній день питання це розглядається в арбітражі. Як воно буде розглянуто, так воно буде вирішено.
Я розумію, що відкликувати свою скаргу не люблю. Ні. Наполягаєте на свою скаргу, що це ваша власність. Тепер в мене ще вийшло питання. Ми йдемо до демократичної держави. Є різні партії. У нас вже зареєстровано 5 партій. Ми говоримо про те, що партії повинні бути всі в рівних умовах. Як ви дивитесь на теперішній стан, що наші партії новостворені мають одну кімнатку, а ваша партія має цілий будинок? Так. Ми дивимося на це так, як воно є. Так, як воно є. І коли новостворені партії за рахунок своїх внесків, за рахунок інших своїх послужень, придбають собі щось інше, а тоді вони будуть мати, мабуть, краще. Шановна громада, подякуємо першому секретареві міському КПУ і КПУ за те, що ми вийшли до нас. І ми маємо дати їм, секундочку, вже дотриматися, секундочку, ми відвідуємо, шановні. Шановні, нам треба дати відповідь цим товаришам на те, що вони нам сказали на наші вимоги. Їхня відповідь вас задовольнила? Ні! Надіюся на те, ви зрозуміли з їхньої відповіді, що коли питання буде вирішене Верховною Радою УРСР, то тоді вони добровільно віддадуть своє майно і припинять свою діяльність. Але оскільки ми знаємо уваги, оскільки ми знаємо, що Верховна Рада УРСР складається з таких самих товаришів, ви ніколи цього не вирішить. Яка буде наша відповідь цим товаришам? Я пропоную таке вирішення цього питання. Нам треба дати відповідь. До уваги, всі не балакають. Тихо. Тихо. Дайте мені слово сказати. Я пропоную таку нашу відповідь цим товаришам. Якщо вони не прислухаються до наших вимог, то ми зобов'язуємося, візьмемо за собою право проводити цілодобове або колодельне пікетування цього будинку і просто-напросто не будемо їх допускати до роботи, поки вони самі не виконують на себе. Кожна цю пропозицію хоче розвивати. Дякую, опозиції. Далі, мені підказують, що будинок є опечатаний. Якщо вони не опускують зірвати ці печатки, то вони будуть займатися правоохоронні органи, крім того, ми будемо їх пікетувати. На цьому дякуємо, шановні товариші. Дякуємо. Але, шановна громада, до вас звертається голова Івано-Франківської міської організації Української християнської демократичної партії. Володимир Михайлович, я би попросив від імені демократичних партій на цьому закінчити мітинг. Справа в тому, що тільки що заступник голови облвиконкому і голова міськвиконкому пан Тайлік зачитали рішення. І ми знаємо, що завтра це питання буде додатково розглядатися. Вони І я звертаюся до мужчин, які мають час і можливість почергувати сьогодні в цьому будинку вночі. Справа в тому, що він опечатаний з усіх сторін, тільки буде вільний один центральний вихід. Значить, там будуть чергувати працівники міліції. І щоб все було в порядку до завтра, до ранку, то потрібно організувати тричі та 4 чоловіки вночі або більше. Щоб був порядок до ранку, до 9-ї години, до того часу, коли прийдуть працівники облвиконкому. Так просимо, хто має можливість, бажаючи, і до центральної угоди. Кати вони що? Аненька ще має дуже допомогти. Рука Івана, сюди. Кати, вам вам дурка нема, що подивити в одинім світі. Де ти широкі подивити? Якби ви вони виграли, що ти знали, що ти знали.
На Чорнобиль фунту! Ні, в Сибір будувати комунізм! На Чорнобиль! Я в міністерство зайняв! Я знаю! Я знаю! Ми зустрічалися, а він сказав, що буде переворот! Враг її! На Чорнобиль, заразу комуністичну! А ви як так? Хотіли гідно донести аж до мети.
лиш від колиски до могили трудилися, як ти вірив. За що ж твій гнів? Хіба це гріх свій край любити, своїм язиком говорити? І що святе не дать на зміг? Хіба ж це гріх? Нема. Зруйнована країна, воскресне, встане Україна! Тільки не тратьте, люди, віри, тільки не будьте маловіри, бо мусить побідить добро і правда на землі. Пропадуть, щезнуть люди злі. Тримаємося святої справи для здійснення великих мрій наших замучених батьків. Посвятимо всі наші сили, аж до сконання, до могили, до остаточних перемог, так найпоможе нам і Бог. Боже, нам вірні, Господи!
населеного району, щоб оголосили. І я просто вражений, скільки людей сьогодні прийшло. І я хочу від нашого імені подякувати хору Союзу України за те, що вони отак от своєї ініціативи прийшли і допомогли нам святково розпочати цей мітинг. Дозвольте для привітання слова надати заступнику голови обласної ради Богдану Мельничану. Але привітання вам із закоріляє. Всі, що зібралися до Нагорщі, з тим несподіваним для нас, давно очікуваним, з тої несподіваної, давно очікуваної події проголошення нашої Верховної Ради незалежної української держави. Але нам, напевно, самим не вірилося, що оця сама Верховна Рада, на яку ми так довго, так часто нарікаємо, може наважитися на такий рішучий крок. Але бачите, здійснилося. Я тепер, через тиждень після того перевороту і після тих всіх подій, можна ретроспективно проглянути, що задумалося, що сталося насправді. Можна робити різні висновки, можна мріяти і планувати собі майбутнє. Я все-таки вернуся на пару секунд до того самого понеділка. Планувалося воно все трошки не так. І здійснилося трошки не так. І дякувати Богу. Напевне, якби по тому плану, який був, вдалося ввести військове становище на Західній Україні і по-справжньому вчинити конфлікт при Балтиці, то акцент всієї цієї маси, цієї імперської машини був би направлений не на Москву. В першу чергу він був би направлений на національні окраїни, вмішався би в ці справи національний фактор, і вже не було би того потужного ідеологічного впливу тиску на радянську армію, який був, коли Москва воювала з Москвою. Вже би цього не було, і частина армії могла би відколотися, хтось би згадав за бандерівців, хтось би згадав за литовців і за естонців, і пішло б воно, може, не так. Дякувати Богу, що цього не сталося. Дякувати Богу, що імперські справи вирішувалися в центрі імперії, і ми на цьому, напевно, все-таки виграли. Можна по-різному трактувати дії влади в той час, але я вважаю, що якщо нам вдалося уникнути жертв, а напевне ці жертви були б не такі, як у Москві, не 3 чоловіки і не 30 чоловік, то це найголовніша наша заслуга. Що стосується нашої Верховної Ради, можна говорити по-всякому. Може, вони планували собі так, як говорив вчора академік Юхновський, що спочатку проголосити незалежність, а потім утворити комуністичну державу. Навіть вже такий жарт є. Заступник голови Калуського райвиконкому сьогодні сказав, що вже придумали назву для нової України жартівливу. КНУТ – комуністичні незалежні українські території. Можна було і так. Але, напевно, ці процеси, які йдуть в західній Україні, ті процеси, які йдуть на Донбасі, не дадуть нам цього пробити. Я вважаю, ми поступили правильно, що не очікали рішення Верховної Ради про дії щодо комуністичної партії Радянського Союзу. Ми поступили правильно тим, що запечатали, опломбували всі райкоми і обкомпартії. Щоб вона ніколи не вернулася, бо це є основний оплот імперії. Я зараз про це... Про це детальніше вам розкаже член виконкому, шанований вами всіма і нами, депутат обласної ради Роман Круцик. Але я хотів би сказати про друге. Ми, коли йшли на виборах, йшли до вас, коли нас вибирали, ми вам обіцяли говорити правду. І зараз в цей радісний день я хочу скористатися максимальною увагою, вашою увагою, для того, щоб сказати про те, які застереження в нас є щодо найближчого і дальшого майбутнього. На нашу думку, ми пройшли підготовчий етап до незалежності і не більше. На нашу думку, зараз має бути тільки перший етап, за який нам треба ще боротися, щоб уникнути того, про що попереджав вчора академік Юхновський, уникнути утворення цього кнута, ми повинні вимагати від Верховної Ради і добиватися на місцях створення всіх структур державних,
всіх структур незалежної держави, як військових, так цивільних, юридичних, правових і так далі. І про це також треба думати. Про це вже треба для честі нашого кабінету міністрів сказати, давно думає наш прем'єр Фокін, який скористався нагодою, а це можна назвати, ну, як то кажуть, не було щастя, нещастя помогло, нагодою захисту споживчого ринку і фактично створив митну службу на Україні. Це так, всі наші структури, ще союзні, ще імперські, вже приучені на протязі 2 тижнів, що вони повинні пильнувати майно України. Це добре, але цього мало. Надалі, якщо цей етап вдасться пройти, якщо ми витрясемо з нашої Верховної Ради далі кроки, тобто утворення наших збройних сил, утворення митниці, утворення випуск власних грошей, а про це також переговори велися ще до рішення Верховної Ради, і ми навіть запропонували свої послуги, будемо так говорити, на території України щодо розміщення підприємства по випуску грошей. Якщо ми це все зробимо, це буде тільки перший етап. Далі повинно бути визнання міжнародне, далі повинно бути порозуміння з сусідніми республіками, поділ чи як там розуміти боргів і майна, бо без цього не обійдешся. Напевне, військовий договір щодо стратегічних сил, але це, дорогі мої, буде тільки перший етап. Це буде той етап, на якому знаходиться будь-яка сама нікчемна держава у світі, яка рахується чи ставлюється розвинутою, як ви себе хочете. А далі нам прийдеться боротися за існування. Нам прийдеться стикнутися з тим, що життя в демократичному суспільстві є нелегке, що ми нікому не потрібні, що одні бачать нас джерело наживи, як і зараз, а другі будуть бачити нас небезпечного конкурента в майбутньому. І от в цьому нам прийдеться знову братися за кошувати рукави, зовсім переглядати наші погляди на життя, тому що ми повинні відійти від унітарного суспільства і кинутися в демократію, якої ми ще не знаємо. Демократія – це в першу чергу жорсткі закони вільного ринку, абсолютно вимогли від себе до навколишнього світу. І аж тоді, якщо ми це все пройдемо, аж тоді ми збудуємо справжні владні структури, ми сформуємо справжнє суспільство, будуємо державу. Цей шлях нелегкий. І в цей радісний день я вам говорю тільки для того, щоб не то, щоб вас настрашити, а для того, щоб ви усвідомили, що якщо ви вже стали на цей шлях, дороги назад нема, дорога тяжка, але вона є єдина, вона іншої просто бути не може. Це є єдина дорога за будівництво незалежної української держави. І я думаю, що ми цю дорогу пройдемо. Я думаю, що нас чекає світле майбутнє. І нехай цей шлях буде тернистий, але він йде через взаєморозуміння, через твердість і впевненість в своєму майбутньому. І ще одне, дорогі люди, я думаю, що від Верховної Ради нам не так легко буде витрясти ці всі вимоги. І то, що ми тут готували, що наші демократичні сили утворювали структури для координації дій для боротьби з заколотом, я думаю, що воно нам ще пригодиться в іншій формі, може в більш парламентській, але це має бути одностайно і рішучо. І якщо через 2 тижні чи через 10 днів Верховна Рада почне щось приймати, вона повинна знати, що ми не дамо їй звернути з цієї дороги. Це також буде дуже тяжко, тому що одно діло тут на мітингу сказати, а друге діло наважитися на страйк чи наважитися на довготривалу боротьбу. Я думаю, що до цього не дійде. Я надіємося, що це пройде, ну якщо не так легко, то майже так, як пройшло вчора і позавчора. Але все одно ми повинні бути готові до рішучої боротьби. Дякую вам за увагу. Хочу надати слово члену обласного виконавчого комітету Остапу Роману Куцику. Слава Ісусу Христу! Дорогі люди, дещо за запізненням хочу зачитати вам рішення виконавчого комітету. Івано-Франківська обласна рада народних депутатів, виконавчий комітет, рішення номер 163 від 24.08.91 року про ліквідацію наслідків державного перевороту. В зв'язку з актами підтримки органами КТРС і КПУ антиконституційного державного комітету з надзвичайного стану під час державного перевороту 19-21 серпня 1991 року з метою стабілізації суспільно-політичної економіки в області та запобігання можливим протиправним діям виконком обласної ради народних депутатів вирішив припинити на території області діяльність організації КПРС КПУ та випуск їх видань.
Раді спільне радянське політичне видання, участь партійних реформів, усіх у них припинити. Зобов'язати компартійні комітети та їх керівників засобів позбавити компартійні комітети та їх керівників засобів спеціального зв'язку. Керівникам фінансово-банківських органів для попередження зловживань припинити фінансові операції по рахунках усіх організацій КПСС, КПУ, області та їх виробництв. Місцевих рад народних депутатів області негайно взяти під свій контроль будинки, приміщення та інші майно компартійних комітетів усіх рівнів. Спільно з управлінням внутрішніх справ КДД області забезпечує охорону і збереження матеріальних цінностей та документів, провести їх інвентаризацію, не допускати самочинних дій до окремих осіб і зазначеного майна. Рішення покласти на першого заступника голови облвиконкому Павлика та голів міськрайвиконкомів. Рішення виконкому набирає чинності з часу його прийняття. Голова виконкому Микола Яковина, виконуючий обов'язки керуючого справами Михайло Дукович. Було прийнято розпорядження міськвиконкому і облвиконкому про облогування приміщення міському та обкому партії. Воно було зразу ж виконано. Я хочу розказати про ті події, які відбулися після того, як були ці будинки опечатані. В залі засідань обкому партії зібралися його керівники. Їхній лідер Куравський з них невідомо куди, були тільки другі секретарі. І коли ми прийшли туди, мені зараз просто тяжко розказати, з якою ненавистю дивились оці люди на нас, дружинників, міліціонерів і представників влади. І другий секретар Шенко заявив, «Ето іще не все, ви ще нас увидите». Ось яка ненависть була в тих зрадників. Поки приймалося це рішення, вони приклали нищені документи. У всьому світі, напевно, найбільшим злочином є це зрада держави, зрада свого народу. І коли ми почали випускати з приміщення оцих злочинців, вони намагалися винести звідти матеріали і документи надзвичайної державної таємниці, яка коштує мільярди карбованців. Це все було затримано в присутності працівників Державного комітету безпеки, описано і здано на збереження облвиконкому. Коли приймалося 20... Ще ви пам'ятаєте, на останньому мітингу ми в резолюцію внесли пункт про своє ставлення до обласної прокуратури. І коли приймалося це рішення, представник обласної прокуратури назвав облвиконком хунтою. І тому ми сьогодні обов'язково на цьому мітингу повинні поставити і висловити своє ставлення не тільки до нашої обласної прокуратури, а до прокуратури республіки, бо вона явно причетна до державного перевороту і готувала його за задовгідь. Як вже сьогодні було сказано, що Комуністична партія України і той же і Кравчук, ви бачите, якими вихалясами вони хочуть привезти нам і запропонувати Україні оцей кнут.
Отож, люди, зараз, напевно, перед нами стоїть найбільша задача. Найбільша. І ми мусимо зробити це, щоб надати реальності оцій незалежності України. І перш за все, наша економіка. Бо вона диктує все. Чим ми будемо багатші, тим ми будемо самостійніші. І ще хотів би сказати, я знаю, що зараз де у кого будуть емоційні почуття такі, той злочинець, той злочинець. Люди, ми не повинні зараз об'являти якусь погоню за вітрами. Ми повинні спокійно, зважено виявити всіх тих керівних осіб, які відкрито заявили підтримку перевороту і на основі нашого державного українського закону притягнути їх до відповідальності. І перш за все хочу ще нагадати, що 3 числа Верховна Рада знову буде розпочинати своє чергове пленарне засідання. Ми повинні бути там. Бути і вимагати від неї все те, що потрібно мати нам для української держави. Слава Україні! Я вам сказав про те, як готувався до мітинг, і тому я радий, що до нас прибув депутат Верховної Ради України Степан Полковецький. Національна гвардія. Було прийнято
прийнята постанова про підпорядкування частин радянської армії військово-морського флоту Верховній Раді України. Надзвичайно важлива постанова про утворення, про запровадження власної української валюти. Нам вдалося прийняти все те, що пропонувала Народна Рада. Я повинен сказати, як член президії Народної Ради, що Народна Рада надзвичайно активно працювала ці останні тижні, і якраз Народна Рада демократичний блок, були ті депутати, які зразу приїхали в Київ, приїхали для того, щоб врятувати Україну. І тільки один комуніст на той час з'явився у Київ при такій небезпечній ситуації, кризовій ситуації, яка створилася 19 числа. І у нас багато було інших пропозицій серед тих, скажімо, не пройшла наша пропозиція про те, про розпуск комуністичної партії. Ми так ставили, що комуністична партія, злочинна організація на території України повинна припинити своє існування, майно її повинно бути конфісковане. Але це не пройшло. І прийняті поінші акти, але все ж таки також важливі про департаментацію правоохоронних органів і про те, що в усіх організаціях, виробничих підприємствах колектив самі вирішують про існування і про виведення за межі і так далі питання існування і діяльності комуністичної партії. І це важливо також. Я повинен сказати, що небезпека диктатури ще повністю не зникла у нас. Військову, комуністичну, імперіалістичну, як завгодно, іншу пункту знищили в Москві, і для того в Москві, в Росії є всі відповідні інститути, щоб не повторилося. На Україні, я думаю, що така небезпека все ще існує, і вона зникне тільки тоді, коли комуністична партія України Радянського Союзу не припинить свою діяльність на території України. І тому ми повинні того домагатися. Ми тільки що з паном Миколою Яковиною брали участь у роботі Київської міської ради. І Київська міська рада, виконком Київської міської ради, прийняли рішення про, опечатання будинку Центрального комітету Комуністичної партії України. Усіх партійних комітетів райкомів, міськом і всіх інших на території Києва. І про припинення фінансових операцій комуністичної партії України Радянського Союзу. Тому досить очевидно, що той процес, який почався у Львові, в Івано-Франківську, Тернополі, під Терменом Києвом, безумовно той процес департаментації та комунізації повинен поширитися на всю Україну. Шановні друзі, у нас сьогодні, вчора, усі дні дійсно свято, але ми маємо пам'ятати, що роботи щодо документи. Документи надзвичайно важливі, історичної ваги. Я хотів би ще сказати, що Україна, наша незалежна українська держава, будується не тільки в Києві, не тільки в Верховній Раді, вона будується всюди, вона будується в області, в місті, в кожній організації, в кожній сім'ї, я би сказав, в душі кожного із нас. Тому працюємо для неї. І я тепер, даруйте за хвилювання, хотів сказати те, що Україна – то є наша мрія, Україна – то є наша молитва. Де згадується ім'я, то є Україна. Хай живе і буде щасливий у віках український народ.
І хай українська держава, яка стає на ноги, буде міцною державою. І хай вона існує в віках. Слава Україні! Шановні друзі, я забув ще сказати один момент, чим закінчилася вчора сесія Верховної Ради, очевидно, не передавали. Сесія Верховної Ради закінчилася тим, що був внесений український національний синьо-жовтий прапор і великі полотнище синьо-жовті, також і члени Демократичної опозиції Народної Ради проспівали український національний гімн «Слава Героям України». Хочу надати слово голові Івано-Франківської обласної ради Миколі Яковині. Дорогі люди, увійшовши торік в адміністративні органи Галичини Верховної Ради України, ми і не могли сподіватися, що ми, так звані треті сторони, будемо вітати вас, громадяни вільної і незалежної України. Я теж не могли сподіватися, бо всі ми кликали цю мрію, але нам, тим, хто зіткнувся із практикою, з реаліями, виглядало, що це проблема на кілька років. І що? Два дні тому я казав, що це ще не наше стати, тому що те, що вибрали для себе Москва, те, що вибрали для себе Росія, це було їхнє свято. Але, слава Богу, нарешті нам якось зіткнулася доля. І вчора та залізобетонна Верховна Рада, маючи на увазі колишню групу 239, почала колотися. Вона колиться. Коліться, тому що щурі тікають, потопаючи у корабля. Тому що ті, хто не встиг, можливо, тільки тому, що був у відпустці або проспав, включитися активно в роботу по підтримці так званого Державного комітету з надзвичайного стану, тепер намагається пошвидше відсунутися від тих прокажених типу Гуренка і компанії. І вчора на Верховній Раді було заявлено, що 27 народних депутатів України формували з КПРФ. Сьогодні в аеропорту о 12 годині я дізнався, що під тим списком є 52. Це переважно. Негайно звільнити хмару. Кворум не було. Проголосувати.
Після того ще близько години я і кілька депутатів і заступник голови Київської міськради, а зараз фактично виконує обов'язки голови Київської міськради, були очікати його приймальні, коли це переговори про те, як знайти можливість, аби все-таки Степан Ахматович не гарний. Зважаючи час на той військовий день, я зобов'язаний там бути тому, що перед площею, на площі було дуже багато наших земляків. Я складаю вам щирий уклін за те, що ви сприяли тому, що цей день можна було прискорити. На жаль, вчора ввечері і сьогодні день не можна було змінити Степана Ахматовича. Я сподіваюся, що найближчі дні зможуть зробити президія. Все впирається просто у ті правові норми. Якщо ми створюємо українську правову державу, на жаль, ми мусимо дочекатися до рішення суду, тому що ні Кравчук, ні президія Верховної Ради не можуть скасувати рішення цілої Верховної Ради. Ціла Верховна Рада вся в своєму повному складі, щоб був кворум, збереться 3 вересня. До цього часу, очевидно, недалекоглядна наша і прокуратура, і Верховний суд, і ті правники, які причетні цієї залежної справи, будуть намагатися дати найбільший строк Степану Ахматовичу. Це, звичайно, буде кінець їхньої кар'єри. А у голови Верховної Ради Леоніда Кравчука і у тої президії, які вчора висловили довіння, є шанс трошечки, як кажуть, себе поставити гідніше. Після того, як буде оголошено вирок, президія може його скасувати з нагоди такого великого, небуденного дня, з нагоди проголошення незалежності України. Кришневського добу я прожили в незалежній Україні. Вчора деякі пасиві комуністи в Верховній Раді пробували скаржитися, як їм зле, що в 4 областях, а до нас приучилися Волинь. Тобто держава відрощується на історичних теренах колишнього Галицько-Волинського князівства. Сьогодні приєднався і Київ. І сьогодні на засіданні міськвиконкому на Світлану могли вже говорити про факти причетності організації комуністів в нашій області, в Галичині і по Україні в цілому до організації державного перевороту, до виконання указів цього самозваного комітету. І ось я маю копії телеграм, які захоплені у Львівському обкомі комуністів, з резолюціями їхнього першого секретаря, секретарюка, в яких однозначно розділюється весь актив на виконання цих указів. Перший документ, який надійшов туди, датований 18 серпня. Значить, наші комуністи, всі секретарі, вони знали швидше за нас, як мінімум за півдоби. Вони є державною злочинністю. Але в них, крім цього, буде ще стаття обтяжувальна. Тому що це, про що вам розповів Остап Крусик, це ці державні шифри, які після 1 липня, згідно указу того Горбачова, не повинні були знаходитися взагалі у будинку обласного комітету комуністичної партії. І винні за те, що такої надзвичайної державної війни документи зберігалися досі в комуністів, винні за те, що шифрувальна робота проводилася протягом липня і протягом серпня і в Дніпульчу, в будинку обласного комітету комуністичної партії, понесуть відповідальність. Але за законом ніхто в Україні, в правовій незалежній державі її відчувати не буде. Вони будуть відповідати перед законами вільної незалежної держави. І тепер дуже багато залежить від нас, як ми
виглядало несерйозним, що ми прийняли тільки декларацію, і ми їх живемо і тішимо цією декларацією, і пробували до цього хвилі жартувати. Ми зараз маємо незалежність, але цю незалежність ми повинні цеглинка за цеглинкою відбудувати. Перш за все, нам потрібно, я не кажу, відмежовувати Сполученим Штатам від Європи, від найближчих сусідів. До цього, я сподіваюся, що в цивілізованому світі більше в майбутньому її не буде доходити. Але ми стоїмо почати юридичний програм. Правовий, ті атрибути влади, вони повинні в нас відродитися. Це справді на одного дня. Перш за все, нас повинні визнати і найближчі сусіди, і далі сусіди. І це також буде залежати від розвитку подій в Україні. І тому зараз ще є безпека, втручання і зовнішніх сил, і тих, хто не хоче нашої незалежності в наше спокійне життя, в наше державотворення. Є безпека, що ці сили будуть провокувати, аби події у нас пішли по зірцях, чи азербайджанському, чи румунському, чи ще по якомусь, навіть хорватському нас не заштовхує. Тому що ми здобули державу миру. І ми повинні зараз ще пізніше згуртуватися і перейнятися відповідальністю історичного моменту. Я смію сказати, що цей час, напевно, останній, після тих геноцидів, після Чорнобиля, після того, що ми зазнали, ми не маємо права його змарнувати. Я вчора при Марії Івачука був свідком, як голову Верховної Ради України, бо такої держави Українська Радянська Соціалістична Республіка в світі вже немає. Як голову Верховної Ради України вітав голова Генеральної Асамблеї Об'єднаних Націй. І тепер я сподіваюся, що це дезорганізоване майно КТС завтра вранці вийде рішення виконувати про націоналізацію всього майна організації комуністичної партії, яка причетна до всіх злочинів, які ми зазнали у своїй історії за останні десятиліття і причетна до державного перевороту, вийде рішення про націоналізацію всього майна. І воно буде передано Радам народних депутатів відповідних рівнів, тобто майно виконуємо районним радам, міськовим, міським радам і обласного комітету Компартії обласній раді. І віднині я дозволю висловити собі сподівання, що ця скверна на нашій землі вже більше не відробиться. Те, що зараз, по суті, збиває шлих, розпирає і кажуться наші люди, воно не скоро буде, що воно запам'ятається, воно йде в історію. І вражень дуже багато. Те, що ми бачили із нашою панно-франківською депутатською, то, безумовно, такої великої події, значить, які це може ще й перейняти. Але я вже заземлю трохи як господарка, як адміністратор, хотів би націлити вас на рівні, на працю, на себе, для вас свого народу, для вас своїх дітей. І хай Бог вам допомагає. Слава Україні! Шановні краяни, запрошені нашого міністра, а також
знаєте, наші брати і сестри за кордоном повідають нам, що на Великий вони вітаються Божим привітанням, так само, як і ми, Христос Воскрес. Відповідь завжди була єдина для них – Воскресне Україна. Але вони нам казали, що це тільки наразі ми так говоримо, що Воскресне Україна. А Україна мусить воскреснути, і тепер наші брати так і будуть відповідати Богу. Україна наша дійсно воскресла. Ви знаєте, ми щиро вдячні всім вам, що сьогодні ви прийшли на наше зібрання. Адже ваша підтримка завжди була великою силою для нас. Ми вже щиро вдячні, і ми віримо в наш український народ, що у випадку, як це сталося в Москві, наш український народ теж би став на захист нашого міста, нашої державності, нашого народу. Тому що ми є український народ, великий народ, ми завжди були вільними і боролись своєї вільності, і тепер будемо проживати в нашій вільній самостійній Україні. Ви знаєте, такі події, які стались у нас, ми завдячні облвиконкому, те, що вчора засідання було, і вирішено було припинити діяльність комуністичної партії на нашій області. Це приємно, це добре, складена комісія, не обрана головою цієї комісії, завтра ми приступаємо описувати все майно комуністичне. Я вважаю, що на цьому світле майбутнє комунізму закінчилось, буде процвітати наша самостійна віра Україна. Завтра вже ніхто з комуністів в будинок полкового партії не прийде, тому що він опечатаний і не будемо там проводити опис. Ми не проти комуни. Хай вони збираються, хай голосемлю комуну. Була колись комуна і хай працює на український народ. Отож, шановні краяни, я маю звертатися ваша підтримка потрібна. Потрібна і діяни звертались до нас і депутати Верховної Ради, які закликають нас завжди допомагати. Ми допомагали багато і будемо допомагати, тому що ми чудово бачимо, що не вся ще Україна йде за нами, але мусить тепер після цих подій Україна мусить бути нашою, і ми всі повинні сприяти цьому і допомагати. Щастя вам, здоров'я нашій вільній, славній Україні! Слава Україні! Шановні івано-франківці, під час тих тяжких трьох днів в Москві на барикадах, під час багатотисячних мітингів, ми бачили, що там був наш синьо-жовтий прапор. Сьогодні тут у нас на нашому святовому мітингу з приводу проголошення незалежності України є тепер державний вже російський прапор. Я хотів би надати слово росіянину, представнику російського культурного центру, нашому земляку Олександру Волкову. Дорогі братні українці, поздравляю вас з святом віковічного українського народу, держави і незалежності України. Незалежність та завойована на барикадах Москви, за стінами російського Білого дому, які підсвятили білості і червоними та синьо-жовтими нашими прапорами перемогли страну. Свобода наших народів вищалася, що воює нас. Свобода наших народів вищалася, які вихов нас, росіян, українці, ідеальні, євреї, незабежанці, добімовиця, програма нашої Росії, та її уряд на чолі з народом президентом Борисом Єльцином. Я маю велике бажання, щоб свободу та незалежність України захищала разом з українцями представників всіх націй України, щоб на наших мітингах на честь незалежності України поруч святого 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 Прапора було білості і червоні російські, білоруські, єврейські, польські.
увазі на його політичних та інших здібностей совісті немає, що доказано за рідні Бучі. Я хочу звернутися до вас, браті українці, закликати зробити росіяни в Україні своїми спільниками і друзями в майбутній незалежній державі України. Вулкарно Україні! Вульгарний націоналізм, насильницька українізація, відсутність поваги до росіян та їхніх національних почуттів відштовхне росіян від українців. Кілька днів тому в черзі за молоком в чоловіцькому гастрономі я чув, як молода українка, дуже красива жінка сварила москалі. Що всі кляті москалі і квартири українські позанімали, і масло українські з'їли, і що посуду їдають, і що треба, як не спрошу всіх росіян вивезти в Росію. Нас, росіян на Україні, більше як 11 мільйонів, в нашій області біля 60 тисяч, в Малоконківській більше як 35 тисяч. Ще багато російськомовних. Так, нас можна зробити в Росію. Ну, буде більше вам, українці. Професор серед росіян багато добрих спеціалістів, які не вийдуть, що вбежують в Україні. По-друге, якщо Росію прийдуть біженці з України, а нас 11 мільйонів, то не буде вільної Росії. Уряд Єсен Ісилаєв буде оголошено урядом Національної зради. На зміну йому прийде уряд господина Жириновського чи іншого національного патріота. Та тих, хто її створює зараз Єсен, російська армія, вирішує піде рятувати росіян Криму, Одесі, Донецьку, Луганську. Ви можете собі уявити війну між Україною та Росією. Ви можете собі уявити, на чиїй стороні буде перемога. Я вам скажу, що війни між Росією уявити переможе собі не буде, як і не буде їх у війні між Сербією та Хорватією в Ярославі. Ну, спільна кров'ю стане між нашими народними братьями. Вони вже нам підраховували, хто був більше вибліному, хто завойований, окупант, а хто ще зрав. Ми всі повинні стати повноправними громадянами України. І українці, і ми росіяни, і євреї, і поляки, і кримські татари, і багато інші наслідки українські. Українська нація панующа. І від того, як українці будуть ставитися за відношення до національних меншостей на Україні, залежить, буде Росія, Польща чи Румунія добрими сусідами чи потенційними ворогами. Я ще раз хочу поздоровити всіх українців з незалежності держави і прошу всіх вас ніколи не забувати про роль дослідження морських рок, яка нас з'єднала. І не дай Боже пролити кров, яка б нас роз'єднала. А я кажу, це тому, що звір, канаючий звір, канаючий страна дуже безпечно. Є багато провокаторів, які хотіли зробити і Сербію, і Хорватію. Да здравствуй, свободна Росія, майже вільна Україна. Дякую. Слово має голова міської організації Народного руху України Борис Волонюк. Дорогі люди, я би хотів сказати, як голова міської організації, щиро вітаючи вас від імені нашого міського руху, з цим великим святом, що стало сьогодні, з цим днем, вчора, з цим днем, що війде в історії України. Я би хотів сказати, як старший делегації Івана Франківчан, яка вчора під стінами Верховної Ради України відстоювала позицію нашої Народної Ради. Я би хотів, перш за все, славити глибоку подяку тим людям, що були там, і які ось сьогодні в 3 годині 5 автобусів наших останніх із 17, які були з вами Франківщини, і повернулись живі, здорові, змучені, але щасливі Івана Франківщини. Щиро вам спасибі, дорогі мої. Вчора там на площі люди стояли під палаючим сонцем. На відміну від одних червонотрапорних десантів за ідеєю стояли і стояли люди, в основному старші, які дуже боляче за молодь. Я запитаю вас, батьки, передайте, їм жити нам більше в тому нашому майбутньому. Їм треба їхати 3 вересня у Київ, тому що на тому фоні нашого такого щастя, нашого такого сяйня, треба пам'ятати, що живий ще той звір, ім'я якому ППУ, КПСС. І вчора ми блокували всі виходи з Верховної Ради України, але 239 славних кравчанят їх стало менше,
але вони всі щирі виходили по потаємні виконання через вулицю Кірова, через секретаря Верховної Ради і так далі. Вчора в будинку ЦК КПУ, не дивлячись, що там була блокада, зроблена теж активістами новітніх організацій, були в основному знищені документи, які підтверджують причетність КПУ до тої групи Янаєва, до того Кущу. Оце безсумнівно. І я щиро вдячний, що тут ми до нас на Івано-Франківщині піймали цю банду за руку, і депутати обласної ради Крусик та інші мають підтвердження, що вони напряму зв'язані із цим Кущем. Нас так сталося, сьогодні я приїхав, і, на жаль, ми не змогли взяти в ту правду, жаль, у нас річка, яку висить на нашому даху. Ви знаєте, чого вона висить. Але вчора, в той день, вчора Росія прощалася зі своїми синами. Вчора на Польщі майоріли прапори Росії, Молдавії, Литви, інших поневолених республік, які прагнуть незалежності. І майорів, і майоріли і наші синішовки прапори із самими містечками. І тому я би пропонував і нам згадати всіх тих, що сотні років думали про цей день, і нам випали його відчути, згадати всіх, хто боровся за щастя і волю України, хвилиною мовчання. Дякую. Вчора також я бачився із народним депутатом України, головою Української республіканської партії, нашим народним депутатом, вибраним в нашому місці Левком Григоровичем Лук'яненком. Він передавав вам найщиріші привітання і найкращі побажання в зв'язку із подією, що сталося вчора. Вчора Левка Григоровича Лук'яненка, так, як кажуть, зробив Господь Бог. Бог, були іменини. Він 29-го року народження, і він родився 24 серпня. Йому Господь Бог дарував такий найкращий подарок за 27 років народження, за все те, що він зробив до України. І вчора він запровадив право засідання Верховної Ради, як розірваний ворог, против домагались продовження засідання Верховної Ради, домагали цього народна рада. Тому що той прапор, який висує на наш великий народний прапор України, за який говорив пан Микола Яковина і наші депутати, які виступали перед вами. Той прапор, на жаль, не був піднятий нашою волею Верховної Ради України. Друге, на нашому святі не було наших політв'язнів. Вони досі знаходяться в засідках КВДК КСС. І серед них наш виробний лідер національно-визвольного руху Степан Ігорович Хмара. І те, що в'язаний. І наша справа виборити його волю і його побратима. Я вже говорив. Найстрашніше, що той звір і не якому КПУ, який вигнаний у нас Прикарпаття, він творить, жадає крові там на східній Україні. Там в Києві він ще себе дуже добре почуває. І тому 3 вересня, коли відкриється засідання Верховної Ради України, нас просили депутати Верховної Ради, ми передаємо їхні прохання. Нащо було 10 тисяч, а 3 вересня треба зробити, що нам було 100 тисяч, не менше. І для того замовляти автобуси, виділяти кошти, я вдячний тим, хто виділив нам автобуси за день, люди в жорстких автобусах приїхали туди в Київ, працювали 2 ночі, 2 дні, важкі провели, але зробили ту велику славу. І останнє, сьогодні ми повертались уже на своє рідне Прикарпаття, і повертались через Рівненщину, повертались через Житомирщину,
і бачив основному на Тернопільщині, як сходились люди, вони теж проходили мітинги. І я щиро, люди піднімали голови в такій фракції, що означає воля, що це дійсно вже воля навіть не просто побагована, а навіть десь в цьому більшості завойована. Але в українській мові є таке два розуміння слова воля. Воля – це призна людини, яка виховується у боротьбі. І воля – це наша незалежність. І я щиро вважаю, що міцніла воля наших людських сердець, і що міцніла воля нашої України. Всього доброго, дорогі земляки! Слава Україні! Дякую! Ви знаєте, що Верховна Рада вчора проголосувала один з пунктів своєї резолюції створення Української національної гвардії. Але для того, щоб та робота робилася, потрібна була підготовча робота. І в нас в області є спілка офіцерів. Я голові спілки офіцерів вам говорю, що хочу надати слово. Шановна громада! Отже, на нашій рідній землі народилась дитина. Називається вона «Вільна Україна». Ця дитина ще хвора. Вона не вміє говорити. Вона не вміє ходити. Та від нас з вами залежить, від наших рук, від нашої єдності, від нашого опікування про неї, яку і буде та дитина. Один великий чоловік сказав, раз попали і не тоді, коли ми знижили рабов владців. Це ще тільки початок падіння рабства. Раз попали тоді, коли кожен уб'єв собі того рака. Думаю, що ми вже того раба убили. Але ще крім того, лишилась дуже важлива, мабуть, не менша робота – це виправити, витрати, навчити оту дитину, щоб вона пішла в світ, упевнена широким кроком, якою би дитину любовся на світ. І цю дитину в Україну ще треба захистити. Є професіональні військові, заявляю про те, що якщо у нас не буде своєї національної гвардії, якщо у нас не буде своєї національної армії, і як можна скоріше створення, то наша дитина у дуже великій небезпеці, а тому Україну треба захищати. Я офіцер колишньої радянської армії, тепер від з'їзду офіцерів України, не гарно якого я був, ми всі заявили, що ми є офіцери української армії, ми це там покійні заявили. Звертаємось до всіх офіцерів, які є на території України за їхніми межами. Друзі, брати, батьківщина наша Україна потребує вас своїх гарах. Прошу вас всіх, хто вважає Україну своєю батьківщиною, хто вважає, що народ її – це є наш народ. Українці, росіяни, білоруси і поляки, греки і вірмени, всі, хто живе на території України, то причетний до військової служби визначить і звернутись в комітеті при обласних радах, особливо в першу чергу, це обласні ради Івано-Франківської, Львівської, Тернопільської і Київських областей, які вже фактично розпочали формування Національної гвардії і перейшли до я
за дорученням офіцерів Івано-Франківської області звертаюся до вас усі, шановні друзі. Двері в українську армію відкриті всім солдатам і матросам, офіцерам і старшинам, генералам і генералам, всім тим, хто вибрав Україну своєю батьківщиною, а народом України своїм народом. Ласкаво просимо в українську армію і в українську національну гвардію. Шановні друзі, порядок звернення передвижної реєстрації буде погоджений з обласною радою і найближчим часом у нашій газеті «Гадальщині» буде надруковано, коли чути. І я звертаюсь про запис українську національну гвардію і українську армію. Слава Україні! Слава! Знаєте, про ту роль, які тут зіграли офіцери діючої армії під час неспокійних родів Москві. Тому я хотів би надати слово офіцеру діючої армії майору Сука. Прошу. Шановні краяни, люди України, я звертаюсь до вас від імені офіцерів, прапорщиків, сержантів та солдатів демократичних поглядів Прикарпатського військового округу. По-перше, я хотів вас поздоровити з тим святом, котре до нас прийшло вчора. Про прийняття статусу незалежності України. По-друге, я хотів оголосити заяву військовослужбовців-демократів, котра зараз буде піднесена до вашої уваги. Заява військовослужбовців демократів. Просимо всіх чесних офіцерів українців, сержантів та солдатів не забувати, що в нас є своя незалежна держава. І за прикладом Росії створити свої збройні сили. Це дасть можливість більш ніколи не відчувати на своїй шиї тягар ярма під невілля, яке носили ми дуже довго. Офіцери, сержанти, солдати, росіяни та інші нації не відчувайте себе пасинками на землі України. Якщо признаєте нашу незалежність, з повагою будете відноситись до нашої священної землі, будь ласка, щиро запрошую вас до Збройних сил Української держави. Впевнені, що при мудрому керівництві, котре по слову Божому на нас прийшло або через 2-3 дні прийде, нам більш ніколи не прийдеться стояти перед людьми і червоніти за здіяни, на котре штовхають нас люди, які хочуть влади і не поважають народ. Від імені офіцерів, сержантів, солдатів демократичних переконань прикво звертаємось до Верховної Ради України і просимо щирим серцем заслухати наші пропозиції і зрозуміти те, що людська кров – це не вода. І ми не хочемо лити невільну кров. Тільки в наших здрійних силах спасіння і честь нашої незалежної української держави. Слава Україні! Дуже багато ще є бажаючих присутніх. Я
знаю, що представники тих політичних партій, громадських організацій, які працювали, працюють і будуть працювати для того, щоб справжня незалежна українська держава була вільною, багатою, щасливою. Вони хотіли б виступити, вони хотіли б поділитися з вами своєю радістю. Але я думаю, що час також сьогодні у нас, щоб піти з добрим словом, піти святковим настроєм до своєї сім'ї, до своїх дітей, до своїх родичів і знайомих і разом святкувати наше перше і найголовніше національне свято – незалежність нашої української держави. Я дякую вам всім, хто прийшов сьогодні сюди. Я вітаю вас з днем проголошення нашої незалежності. І я вас дуже прошу, давайте ми сьогодні святкуємо, а з завтрашнього дня беремося разом і працюємо для того, щоб суверенність і незалежність нашої України стала справжньою. Я дякую і вітаю вас всіх щиро з нашим святом. Слава Україні! Слава!